Ми вважаємо, що найбільший обсяг інвестицій прийде тоді, коли буде прийнятий закон про приватизацію об'єктів державної власності. І тут є два ключових поінта, які повинні бути в цьому законі. Перше, виключно прозора приватизація. Без жодних фіктивних обмежень, які були завжди, тому що готували об'єкт під конкретного покупця. І друге, уряд запропонував заборонити Російській Федерації та будь-яким пов'язаним особам з Російською Федерацією брати участь в приватизації об'єктів української державної власності.